Хлопці, ми хочемо для молодих зробити невеличкий конкурс. Та, бо кажуть, що то за весілля, як нема конкурсу. Молоді мають у подарунок на конкурс дуже гарний приз. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дуже гарно. Хлопці, велике прохання. Для цього, аби зробити конкурс, бо так як вас багато назбиралося, вам треба пару знайти. Можна жінку, а можна чужу, а можна дівчину. Майже двох, так. Добре. Хлопці, для цього ходіть у середину. Всі хлопці, дівчат лишаєте. Хлопці, буде грати музика. Ви ходите в цю сторону. Просто ходити і руки не пускати. Постійно триматися в руках. Всі зрозуміли? Хлопці ходять сюди, лиш міцно триматися, добре. Коли музика зу... Хлопці, не дурійте. Хлопці, танцюйте нормально. Можете гарно танцювати. Хоп! Хлопці, стоять. Хлопці! Хлопці, доста, все, пустили. Ні, ви дивіться, як вони будуть танцювати. А дівчата далі танцюють. Всі зрозуміли, хлопці, музика стає, ви стоїте на місці. А дівчата скачуть на шиї, так, ззаді. Стали, хлопці! Руки не пускайте! А де тут та, що лишилася без пари? Ви лишилися без пари. Та, вже другий раз. Хлопці, злізли. Тримайтеся за руки, хлопці! За руки тримайтеся в колі. Ставайте в коло знову. Не треба ні пускати, вони вискочать самі на вас. Все зрозуміли? Так, пані, кого любите найбільше сили? Ні. Оцього? Куди сюди, все. На тебе забирає. Бо тебе любить, так. І так, музика... Хлопці, не пускайте руки, як музика зупиняється. Танцюємо, дівчата, танцюємо довкола. Хлопці, сійте з руками! О! А кому не стало? Вам не стало. Ходіть сюди, швиденько. Так, хлопці, опускайте дівчат, стаєте в коло всі. Треба забрати одного. Все, забирай. Хлопці, за руки беріться. Четверо вас всі лишило. А п'ятеро дівчат. Тримайтеся руками гарно. Дівчатко, ну відійди, бо тебе ще розіб'ють, так. Хоп! Сійте на місці, хлопці! Все, хлопці, злазимо. Чотири хлопці лишилися, дружка забирає кого хоче. Ходи сюди, вона тебе любить, так. Хлопці, лишилося вас троє. Підождіть, секундочка. Хлопці, лишилося вас троє. На цьому будемо закінчувати, лише один варіант. І молоді скажуть, хто найліпше скочив з дівчат, добре? Але для цього, хлопці, обертайтеся плечима один до одного. О, все, тепер дівчата скачуть спереду. І так, музика. Хто краще вискочить, молодята, тому перше місце, друге і третьому пісню граємо. Хлопці, запам'ятали, музика стане, легко танцюйте, не дурійте, хлопці, не дурійте. Осторожно, бо помаленько, хлопці, танцюйте, гарно, бо на вас будуть дівчата скакати, бо вибивають вам зуби. Хлопці, руки не пускаєте, добре?
Дівчата, танцюємо, танцюємо, ви і так не попадете на того, кого хочете. Хлопці, руки не пускайте. Хоп! Так, стійте на місці. І так, шановні, молода, котра найкраще скочила? Дружка. Дружка найліпше скочила. А друга котра найліпше? Оця пані. Це друге місце. А для вас буде пісня зараз. Виберіть собі пісню, закажете мені. Так, шановні, музиканти, не спати, дайте призи. Шановні, це друге місце, так? Друге місце вручає молодий вино. Оплески за друге місце вино. На пам'ять. І, шановні, кавчу дружка найліпше скаче на хлопа. Перше місце горівочка, розцілуєш молоду, молода тебе вибрала. Шановне, третє місце, яку ви зараз пісню хочете? Польку, вальс, що там? Швиденько думайте, оплески танцюристам, а особливо дівчатам, які скачуть на чужих хлопів. Що ви вибираєте? А я і Сара Дзідзя хочуть, я і Сара кльова пара для третього місця. Для третього місця. І так, шановні, стаємо до кола, ще танцюємо в першій годині за стіл. Так що просимо всіх танцювати. Хлопці, п'єте вино.